А ви бачили, що Циганков витворив в останньому матчі за Жирону? Він сам собі бомбардир, сам собі диригент, сам собі режисер. Словом, всі питання Циганков вирішує сам. І в цьому от моменті він накрутив Караско, накрутив топового бельгійського футболіста, побачив, що його можна пробігти, пробіг, пробив, але не забив. Ян Облак витягнув, але момент дуже крутий, і Віктор справді в Жироні запалює. І коли Циганков запалює, то один хороший бізнесмен, в лапках, звісно, десь там в Києві, чи де, в Монако, може, сумує. Вподобайка Циганкову, футболіст реально прям розквітнув в Жироні.